У п'ятому матчі тренувального збору проти лідера чемпіонату Північної Македонії клубу Шкупі Скоп'я Роман Григорчук продовжив серію кадрових експериментів. У парі з Ілією Мартиновичем у центрі захисту вийшов Олексій Ларін, а на лівому фланзі Руді Вансашу допомагав Гіоці Тайшвілі. До правого захисника Максима Брагару вболівальники поступово починають звикати. Команди активно стартували, м'яч практично не затримувався у центрі поля. Одесити у своїх атакувальних прагненнях були більш наполегливі. Як результат, на 21-й хвилині Руді Пожик-Вансаш забив пенальті, а Назарій Русин його впевнено реалізував. За кілька хвилин чорноморець міг подвоїти перевагу. Прекрасну атаку організували Орест Кузик, Борислав Цонів та Дмитро Юсов. Лише майстерність голкіпера Шкупі врятувало команду від голу у виконанні Юсова. Другий тайм суперники моряків почали агресивніше і одразу ж створили кілька небезпечних моментів біля воріт Євгена Паста. Воротар неодноразово виручав одеську команду, але й він був безсилий, коли спрацював пресинг Шкупі. У Ванати відібрали м'яч і доставили його до штрафного майданчика чорноморця. Решта була справою техніки. Форварда команди зі Скоп'я вона не підвела. 1-1. Після пропущеного м'яча ініціатива перейшла до одеситів. Гольові моменти втратили Цонів, причому двічі, та Штогрін. Переможну крапку у матчі спершу міг поставити Цітайшвілі, але його удар зі штрафного влучив у сітку із зовнішнього біку воріт, а потім вже перед самим фінальним свистком Ернандесу не вистачило сантиметрів, щоб вразити дальній кут воріт. Зрештою, нічийний рахунок не змінився. Перший збір моряків завершено. Другий розпочнеться на початку лютого і теж відбудеться в Туреччині.